Очистити від сміття пляжі Черкас взялася волонтер із Каліфорнії. Американка, яка до України приїхала 5 місяців тому, була вражена тим, що зони відпочинку всіяні пляшками, битим склом і іншим непотребом. Тож іноземка ініціювала масштабну толоку. Чи долучилися черкащани, розкажуть мої колеги. Американка Кортні показує волонтерам фронт робіт. Напередодні в соцмережі вона запропонувала друзям і колегам зібратися і прибрати територію пляжу в мікрорайоні Дахнівка. До Черкас дівчина приїхала 5 місяців тому зі штату Каліфорнія за програмою «Корпус миру». Каже, була вражена українською природою і водночас шокована ставленням людей до неї. У нас є смітники, де люди можна викидати сміття. Це наша відповідальність прибирати пляж, тому що ми розважаються на пляжі, і це наша відповідальність. На Дахнівському пляжі бак теж є, але він порожній. Натомість узбережжя просто всіяне непотребом. Цей пляж, хоч і великий, та офіційного статусу немає. Із 40 гектарів комунальники утримують у чистоті лише 10, силами 4 робітників. Є дуже багато місць, куди просто не вистачає сил і ресурсів, щоб їх постійно тримати, я скажу, в ідеальному стані. На заклик Кортні прибрати пляж відгукнулися 14 волонтерів. Озброївшись гумовими рукавичками та пакетом, Андрій ретельно прибирає закріплену за ним ділянку. Кортні таке більш паперове сміття. І також, звичайно, потрапляється іноді скло, що дуже неприємна річ. Доки волонтери працюють, пляжники засмагають і уважно стежать за тим, що відбувається. Та Андрія це не засмучує. Тут важливу роль грає сам приклад того, що ти показуєш іншим. І ця річ вона дуже заразна. Та схоже, у пляжників міцний імунітет на прибирання. Жоден до акції так і не долучився. Хоча на словах безкультур'я тих, хто тут відпочиває, засудили. В першу чергу українці повинні прибирати, а не американці. Якщо вони допомагають, то ніхто ж заперечувати не буде. За кілька годин волонтери зібрали понад 20 мішків сміття. І це вони прибирали лише частину пляжу. На всю територію не вистачило сил. Та американка Кортні не здається і вже анонсує таку ж акцію на наступний тиждень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси.